Для вашої присутності тут і зараз трильйонам дрейфуючих атомів довелося хитро-мудро і на диво злагоджено поєднатися, аби створити вас. Білл Брайсон – письменник, журналіст та мандрівник. Він роками досліджував наукові тексти і співпрацював з астрономами, математиками, фахівцями інших сфер, щоб врешті, простими словами і ненудно розповісти нам коротку історію майже всього на світі. Як побудований світ довкола нас, видимий і невидимий? Від найменшого кварка до найбільшої галактики. Чи є у цьому всесвіті хтось окрім нас? Чому наші атоми могли належати Баху чи Шекспіру? Як люди зважили Землю чи визначили її вік? Ця книга – подорож світом науки, з подробицями шалених відкриттів і приправлена маловідомим і цікавим фактажем. Вона – ідеальний варіант для тих, хто засинав на уроках фізики, хімії чи інших дисциплінах, хто хоче поглибити свої знання про світ чи урівноважити свій хаос знань. Це гарний старт, щоб досліджувати світ, у якому ми живемо. Приємного читання!